Хворі на онкологію жителі Чернігівщини в найближчі роки можуть залишитись без радіологічного лікування в обласному центрі. Про це сказав головний лікар Чернігівського онкодиспансеру Валерій Зуб. Виходом із цієї ситуації може бути тільки купівля нового обладнання. Лінійні прискорювачі дають можливість опромінювати пухлину безпосередньо, незалежно від її конфігурації, безпосередньо з різних точок, з багатьох, там, з тисячі точок, з різних сторін, і таким чином не пошкоджується здорова тканина і повністю пошкоджується пухлина. На сьогоднішній день в Україні там зареєстровано 10 таких лінійних прискорювачів по всій Україні. От ми зараз теж мріємо, щоб у нас такий появився, зараз проводимо проєктно-кошторисну документацію, готуємо, хочемо збудувати цей корпус. Безпосередньо губернатор якби курує там цей процес. Планується вже в цьому році, якщо все буде нормально, у нас буде проєктна кошторисна документація. Ми навіть в цьому році планували розпочати це будівництво. Якщо ми будемо встигати, ну бачу, вже терміни так піджимають. Це буде поряд з радіологічним корпусом. У нас одноетажне приміщення, воно буде пристройка до цього корпусу. Досить це так називаємо каньйон. Називається ця будівля. Товщина стін сягає бетонних стіл, сягає десь 1,20-1,30 метри, точно таке ж перекриття. Тому розрахунки досить там складні, і за цього навіть наші спеціалісти, проєктанти залучають там і київських спеціалістів, і закордонних спеціалістів для того, щоб розробити цю проєктну кошторисну документацію. Сам апарат, це лінійний прискорювач, вартість десь 100 мільйонів гривень коштує. Сам апарат? Так, сам апарат. Плюс будівля? І плюс будівля, десь ми, от по цих розрахунках, що на сьогоднішній день, це десь приблизно 15-17 мільйонів гривень буде коштувати будівля під лінійний прискорювач. Кошти будуть звідки виділятися ці кошти? Ну, будівля – це більш усього, щоб це будуть кошти регіонального розвитку, фонду регіонального розвитку. А сам апарат – це, можливо, буде або центральна закупівля, все-таки це державна закупівля. Я ж знову ж таки говорю, що губернатор знає про цю проблему, я досить декілька разів про це розповідав, розказав, наскільки це потрібно для нас. Якщо ми це не зробимо в найближчий рік-два, то ми повинні будемо відмовитися від лікування радіологічним методом. Ми вимушені будемо пацієнтів наших направляти там в Київ, в Гомір, там в Рівне.